насамперед, що нам потрібно зробити, якщо сталося таке вже задимлення, ви вже чуєте, що дим. Жалівся одяг. От як себе рятувати? Себе ж там не будеш вогнегасником? Ну, падати на землю, тобто качатися, тобто, щоб себе збити полум'я. Що б ви зробили, якщо ти сам вдома знаходишся, сам вдома, от, і, ну, наприклад, телевізор загорів. Що ми робимо в першу чергу? Видержуємо. Ні, ми спочатку його встряхнемо, потім ми видергаємо цю чеку з боку, нажимаємо на важіль, тримаючи раструб, і направляємо на осередок пожежі. Подібне навчання ми проводимо вперше, досить цікаво, як ви бачите, і діти, і дорослі в захваті від теоретичних знань, які ми сьогодні отримали, а також від практичних навичок, які тренуємося. Плануємо частіше надалі проводити регулярні такі зустрічі і заняття, тому що вони є дійсно ефективними, корисними і, саме головне, потрібними і життєво важливими. Дякуємо вам за цю зустріч.